Одна із зупинок громадського транспорту Хмельницького серед місті по обіді. Всіх охочих їхати в тролейбус не пускає кондуктор. Карантинні обмеження не дозволяють. Частково через карантин і пандемію коронавірусу, розказує головний інженер електротрансу Олексій Ковтун, в усіх 102 тролейбусах запровадили автоматизовану систему обліку пасажирів, яка діє з початку року. В умовах тої пандемії, яка зараз існує, безконтактна оплата, тобто не мати безпосереднього контакту з готівкою і з людиною, яка теоретично може бути, скажімо так, носієм якогось вірусу, то я вважаю, що це досить правильне і рішення. Із 1 травня, продовжує головний інженер, у тролейбусах не буде й кондукторів. Частину працівників, каже, звільняють, частину беруть на службу контролю. Кондукторів у нас 162 чоловіка, контрольна служба 60 чоловік. Електротранс заощадить на зарплаті кондукторів, говорить інженер, близько 2 мільйонів гривень. Додає, основна причина скорочення кондукторів не економія, а 100% оплата електронними квитками. Кондуктор тролейбуса Марія Аскерова розповідає, без кондукторів не зрозуміло, хто обмежуватиме кількість пасажирів у салоні і хто їх обілечуватиме, коли не спрацює валідатор. Немає інтернету, він може не працювати, він може включитися пізніше. Начальник управління транспорту Хмельницької міської ради Сергій Шеперов говорить. Якщо валідатор не буде працюватися, це максимально повинно бути швидко усунено або транспортний засіб не буде випускатися на лінію. Кондуктор каже, в основному валідатори працюють справно, а пасажири звикли оплачувати проїзд електронними картками. Користуються пенсіонери електронними картками, прикладають. Саме через пільгових пасажирів, говорить заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук, і запровадили систему електронного обліку пасажирів. Тому що будь-який перевізник, в тому числі і комунальний, і приватний, отримує від міського бюджету компенсації за перевезення пільгових категорій населення. Микола Ваврищук додає, кількість поїздок в електротранспорті для пільговиків зменшить і пояснює, чому. Забере за місяць, показує, що деякі картки використовуються дуже велику кількість разів. Тобто це просто неймовірна кількість разів, 180-190 разів в місяць. Тобто фактично пільговик щодня без вихідних абсолютно 6-7 разів використовував картку. Тому тут можливі зловживання. За його словами, із 70 тисяч пільговиків Хмельницької громади електронні квитки отримали 49 тисяч. Стосовно непільгових пасажирів, то вони не квапляться купувати електронні картки. Не на камеру зголосилися розказати продавчиня кіоску, де ці квитки продають. Близько 60 штук з лютого місяця. Мало навіть хто питається, цікавить. Сергій Шепарев говорить. Ми вже попереджали людей, що ми з травня місяця розпочинаємо повну роботу безпосередньо по електронним карткам. Як пільговим, так і платним карткам. Ми наразі відпрацювали дуже багато варіантів шляхів поповнення електронної картки. Незабаром електронні квитки купуватимуть жвавіше, припускає Микола Ваврищук. Рух почнеться тоді, коли ми зробимо різницю у вартості проїзду з пільговим квитком і за готівку. З використанням електронного квитка буде дешевше їздити в громадському транспорті. Олексій Ковтун додає, вже відомий розмір штрафу за неоплату проїзду з травня. 120 гривень. Коли вартість проїзду піднімуть, повідомлять, каже Микола Ваврищук. Зараз вже нагальна потреба підняти тариф для того, щоб утримувати транспортні перевезення в нормальному стані. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.